Доброго дня. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Володимир Зеленський призначив нового голову Хмельницької районної державної адміністрації. Відповідне розпорядження опублікували 25 лютого на офіційному сайті президента. Новим очільником Хмельницької РДА став Артем Вагінський. Він – адвокат та помічник-консультант народного депутата від «Слуги народу» Володимира Ватраса. У декларації, яку подав Артем Вагінський, зазначено, чоловік – власник квартири у Грузевиці Хмельницького району та має четверту частину власності квартири у обласному центрі. Призначений керівник Хмельницької РДА не має автомобіля. Натомість у його дружини у власності автівка «Джилі» 2012 року випуску. Артем Вагінський має корпоративні права на власне адвокатське та юридичне бюро та власник товариства з обмеженою відповідальністю «Укрштамп». Дохід від зайняття незалежною професійною діяльністю склав 362 тисячі 782 гривні. На банківських рахунках Артема Вагінського 7 тисяч 754 гривні та 14 тисяч доларів готівкою. Також у Вагінського 8 тисяч 249 гривень кредиту. Нагадаю, за тиждень на Хмельниччині призначили 16 нових керівників райдержадміністрацій. Кількість хворих з діагнозом грип у Хмельницькій міській інфекційній лікарні зменшилась. Про це розповіла заступник головного лікаря з медичної роботи Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, наразі у лікарні перебуває 94 пацієнти, 63 з них – діти. Маємо вогнище грипу на сьогодні 94 чоловіка – і дорослі, і діти. Але дітей все ж таки менше, можливо, це все-таки пов'язано з тим, що був карантин в місті Хмельницькому. Переважна кількість, 84 пацієнта – це жителі міста, інші – з районів. Якщо два тижні назад і більше вогнища грипу складало до 120-130 чоловік, зараз менше, але звертає на себе увагу, що попадають хворі у важких станах, з важкою дихальною недостатністю. Ті, які перебувають вдома по 3 доби, по 4, по тиждень і більше. І це прикрі такі випадки, тому що вони можуть закінчуватись летально. Дітей перебуває в лікарні зараз 63 чоловіка, а в реанімації немає жодної дитини, всі діти знаходяться на відділеннях. Затримали місцевого жителя, якого підозрюють за вимагання у підприємця 300 тисяч доларів у Славуті. Про це розповіла прес-секретарка Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Наталія Калиновська. За її словами, підозрюваний погрожував та вимагав гроші під приводом неіснуючого боргу. 25 лютого правоохоронці затримали чоловіка під час отримання частини грошей, а саме 50 тисяч доларів. Зараз на екрані ви бачите, як це відбувалося. В рамках проведення процесуальних заходів було задокументовано кожен крок протиправної діяльності фігуранта. І у вівторок, 25 лютого, поліцейські затримали місцевого мешканця, який отримав 50 тисяч американських доларів. Наразі вирішуються питання про повідомлення затриманому про підозру та в подальшому обрання запобіжного заходу. За вимагання чинним законодавством передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі. Дві нові книги «Ближні обрії» та «Весла на воду» сьогодні презентував хмельницький письменник Михайло Цимбалюк. Другу написав у співавторстві з хмельничанином Олександром Босенком. Представили літературні твори у обласній універсальній науковій бібліотеці. Кому саме присвятив твори автор і скільки над ними працював – далі у сюжеті. Письменник Михайло Цимбалюк розповідає, що збірку поезії «Ближні обрії» писав майже 3 роки, а шляхові замітки «Весла на воду» – 15. Майже одночасно вийшло 2 книжки, і книжки, які пишуться, одна написана римами і образами, інша – образами без рим, шляхові замітки. Шляхові замітки «Весла на воду» автор рекомендує прочитати тим, хто живе вздовж Дністра та тим, хто там бував. Це своєрідний путівник по Дністру, по водосховищу Дністровської ГЕС. Ми здійснили більше 10 походів, тобто одні й ті самі місця ми бачили в ретроспективі, бачили, як там щось поліпшувалося, ну, скажімо, готельно-туристичні комплекси, а щось і погіршувалося. «Весла на воду» – не просто шляхові замітки, а й цікавий проект, розповідає подільський пісняр Олександр Бобровкінов. Я переконаний, що
ті люди, які будуть знайомитись з книгами, із поезією, із книгою про експедицію, звичайно ж, вони отримують, ну, перш за все, насолоду від того, що будуть мандрувати разом з учасниками експедиції тими часами, тими маршрутами Дністра, якими мандрувала ця експедиція. «Ближні обрії» – це збірка поезії про власні спостереження, розповідає письменник Михайло Цимбалюк. Якщо я в перших двох збірках ще якось позначав, давав назви цим розділам, то зараз, ну, просто вони є кілька зон. Зона рідного краю, зона почуттів, зона отих обріїв, які встиг побачити. Збірку поезії «Ближні обрії» читати важко, але цікаво, розповідає молодша наукова співробітниця Хмельницького обласного літературного музею Яна Янчишина. Чому важко? Через те, що присутня дуже велика кількість таких насичення приголосних, що є важко, сприйняття важко, але, незважаючи на те, що це є важко, воно підкреслює важливість, напевно, що отакого стану письменника, і воно передається читачу. Ти також над цим починаєш задумуватися. Ірина Тарадай, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Виготовляли роботів та склеювали аплікації. У Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді змагалися у вправності з технічного моделювання учні початкових класів шкіл Хмельниччини. Що саме виготовляли діти, аби отримати найвищий бал від суддів, бачив Дмитро Тетюха. Продемонструвати власні вміння зібралися юні майстри з усієї Хмельниччини. Вікторія навчається в 4 класі. Приїхала на обласний конкурс учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання з Грицева. Розповідає, цікавиться літальними апаратами та моделюванням. Я люблю природу і особливо, коли захід сонця, я дуже люблю дивитися на небо і я дивлюся, і в цих хмарах я впізнаю різні фігури, і мене надихає так створювати різні літальні апарати. Я виготовила літальні всі апарати: винищувач, літальна тарілка, куля та ракета. 7-річна Софія зробила виріб з паперу. Каже, вирізати картонні вироби – її хобі. Це клоун, який перекидує шарики. Ще один учасник конкурсу – Максим. Він приїхав з Натішина. Хлопець 2 роки відвідує гурток з технічного моделювання. Готував сьогодні самосвал. Я готувався дуже довго. Конкурс технічного моделювання покликаний об'єднати технічно обдарованих дітей, каже методистка Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ганна Колідницька. Діти на конкурсі виконують 3 завдання. Це теоретичний залік, який складено на основі міністерської програми початкового технічного моделювання. Далі діти виклеюють робота, механічна іграшка, і 3-те завдання в нас геометричний конструктор. Тобто з набору геометричних фігур діти виготовляють композицію за власним задумом. Діти 6-10 років. Сьогодні заїхало до нас 44 дитини. Керівниця Нітішинського технічного клубу «Юний технік» Любов Біланова каже, що участь в обласному конкурсі далеко не перший успіх її підопічних. Я представляю 2 учасників – Пухарчука Максима та Ляшука Ілля, які вибороли перше місце у міському конкурсі, а тепер вони мають можливість виступати на обласному конкурсі з початкового технічного моделювання. Заздалегідь діти всі готуються до цих змагань, бо всі хочуть приймати участь. На протязі року виготовляємо рухомі іграшки, аплікації, клеємо, вчимо теоретичне завдання. Ми готуємо дитину далі до технічної творчості, тобто яка дитина хоче рости, може це бути майбутній інженер, може це буде майбутній архітектор. Ось тут вони отримують свої перші ази. Дмитро Тетюха, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.